Куда? Я вас слухаю, так, вибачте. Ні, чи запитати, якщо я піду в поліцію, чи на службі, мені теж можна дозвонити на мобільному телефоні, так, службовий час. Вам службовий час, якщо це буде по справі, звісно. А ви зараз по справі спілкувалися? Звичайно. Ну, добре. А хто у вас, ну от, вашої колеги, на службі, може, є якийсь зайчик, киця? Ні. Ви так спілкувалися, вона вас? Так, вона з кицею і зайчиком говорила, то я просто думаю, може, у вас якісь псевдоніми є? Ні, немає. Позивні секретні такі. Зрозуміло. Ну, спитаю в колеги. Коли буде розмовляти? Ага, то вже розмовляє. Вибачте, можна ж вам таке запитання задати? Так, пожалуйста. Під час служби спілкуватись по мобільному, це вам дозволено? Ну, дивіться, я зараз заступник командира роти. До мене телефонують мої колеги, в них виникають різні запитання. З правової точки зору, ситуації різні виникають, і я вимушена їм відповідати на дзвінки. Ну, я випадково почув частину вашої розмови, не підслуховуючи абсолютно. Ви там когось називали зайчиком чи кицею, та камера теж випадково його почула. Це у вас колеги, зайчики, киці, може псевдоніми якісь, може позивні? Та ні, це не псевдоніми і не позивні, це просто чисто випадково. Але на службі? Ні, не на службі. Ви не на службі? Зараз ви на службі? Ні, зараз я на службі. Розмовляла з колегами, але коли ви мене засняли, я розмовляла не з колегами. Зрозуміло. Випадково на службі, але не на службі. Дякую. Будь ласка. От ви патрулюєте, побачили автомобіль, порушив правила дорожнього руху. Так. Як ви його зупините? Громко говоріть. А якщо я слухаю музику, чи я глупий? Вибачте, якщо ви слухаєте музику, чи ви глухий? Ну, знак такий на машинах є. Якщо, водій глухий. Якщо знак є, ми можемо випередити машину, просто зрівнятися з машиною і показати жестом, що зупиніть автомобіль. А якщо людина не зрозуміє ваших жестів? Загалом розуміють люди жести, коли потрібно, коли під'їжджає, зрівнюється поліцейська машина, і потрібно не просто так, що поліцейський сидить в автомобілі. Ну, просто розумієте, якби в законі про міліцію є... Як правильно, Олег? Способи зупинки автомобіля. Методи. Зупинки. Це може бути жезл. Зрозумілим жезл. З узбіччя, а не випереджаючи. Розумієте? Випередивши автомобіль і зупинившись перед ним. Зрівнявши з автомобілем, не обов'язково випередивши. Ну, я дивлюся вперед. Так. Людина... Сконцентрована вона на дорогу. Повірте, якщо ми захочемо зупинити автомобіль, ми зрозуміло дамо людині. Ну, можна зрозуміло очередь з автомата дати над кришою. На автоматі людина у нас немає, щоб над кришою давати очередь. Зрозуміло, але просто от до блискові маячки синього кольору вони не дають вимогу про зупинку. Не дають. Ну і знаючи це, все одно користуєтеся ними. Нелогічно. Чим держава забезпечила? Якщо ви будете їхати позаду мене з синіми проблисковими маячками, я не буду зупинятися. Це є невиконання законної вимоги міліціонера чи ні? Ну, якщо я просто ззаді у вас з'їду з проблисковими маячками, це не обов'язково. Ну, ви ще матюкальник хочу... гавкаєте, ну, не говорите. Не матюкальник, а громко говоріти. Це є невиконання? Якщо я громко говоріти зупиняю, да. Так, це є невиконання. Дуже добре. Тут нічого не змінилося, ладно. Пані поліцейський, якщо ви зараз побачите порушення, правил дорожнього руху, які ваші дії? Я спробую виконати свої професійні обов'язки. Але в мене зараз інша задача стоїть. Для цього є ДАІ в місті Хмельницького.
Я зрозумію, так, от ми того питання, так. Да. Чому за наші бюджетні гроші, за бюджетні гроші, поліцейські устроюють фотосесії в робочий час? Вони не бюджет, вони американські гроші зараз отримують, вони на гранті сидять. Американські, не повадно. Вони во времени несення служби можуть сфотографувати граждан. Це називається, це общення, робота з гражданами. В тому числі. Зрозуміло. Ну, також під час... Якщо можна українською, більш україномовною мовою. Ну, не важко, чого російську мову. Мову Олег. Було те, що потеряли ми пістолети і тому подобне. Сьогодні наші мінти говорять, що вони 26 машин розбили. Чекайте, зараз в Ютуб буде закидка, я даю гарантію. Зараз вже якийсь сайт... Машини б'ємо, так, ну їх ремонтуємо. А скільки, а тепер питання, скільки наші мінти розбили приуси? То же саме. Це ж різо. Не їздячи, не будеш порушувати. Підставляти. Як підставляти? От зараз їх і будуть підставляти. Підставляти не обов'язково, а то, що от слабенько, нормативку слабенько знаєте. Ну це дійсно видно в кожному відео. Учаться, але краще випускати вже готових спеціалістів, ніж випустити спеціалістів, тоді вчити. А проведено службове розслідування стосовно використання спецзасобів, а саме газу? Яким проводиться? Ще проводиться? По кожному факту проводиться вже. А відсторонена дана особа, яка використовувала спецзасоби від служби, чи ні? Ні. А чому? Зачем? Ну, а можливо, вона все-таки винна, неврівноважена особа, і зараз через два дні знову станеться те ж саме, що вона використає спецзасоби. Ви як командир не відсторонили від служби. Я прийняв рішення як командир, а стає і не отстрінювався. Розуміло, то є міліція не міняється, вона яка була, така і остається.